українському споживачеві продукцію європейської якості. Саме таким має стати результат довготривалої державницької роботи у напрямку вступу України до зони вільної торгівлі з ЄС. Перші євроінтеграційні кроки уже зроблено. Реформи податкової системи та системи технічного регулювання, низка прийнятих законодавчих актів, 13-річна співпраця із міжнародною спільнотою даремно не минула. Протягом останніх років ми дійсно досягли значних результатів у нашій спільній роботі. Сьогодні знаходимося на завершальному етапі. Зроблено справді багато, втім, незважаючи на всі наші досягнення, ще маємо чого прагнути. Необхідність євроінтеграційних змін подільський бізнес приймає та розуміє. Чимало підприємств краю вже сьогодні впевнено конкурують із закордонними колегами. У нас позитивна динаміка сертифікації продукції за європейськими стандартами нашими підприємствами в області. І от з того спілкування, яке має департамент економічного розвитку і торгівлі, а ми опікуємося розвитком підприємництва і промисловістю, то в людей є досить добре розуміння, і вони вже сьогодні працюють над тим, щоб завтра працювати в нових умовах, так, і бути успішними. Сьогодні на території краю працює близько 10 тисяч підприємств. Посадовці переконують, європейський поступ України на їх діяльність аж ніяк не вплине. Адже захист та просування інтересів українського бізнесу, як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках, головний пріоритет в роботі теперішньої влади.